No cóż, politykę drugiej RP nawet drapieżnickiej nie nazwiesz. Jak oni nie chcieli pokazać światu o swoje mocarstwo, czy ta druga RP, niestety. I teraz spływa to gówno na górę. Czym była polityka drugiej RP? Nie inaczej jak podłoższą, polityka podłoższa. I to wylało się w stosunku i do Polaków. До 1937 року то допроводило до знищення від 150-200 тисяч до суми на гури, тільки їдем. Кожен третій поляк Зв'язку Радянським був знищен, уніцестрен, розшелян. А для чого? Так. Бо політика Сталіна, сталіновська Росія, СССР, Зв'язок ЗСРР Радянських, в агулі не лічив польським, не то, що там за мацарство, а просто лічив політики, другі РП, просто за проституційний, проституцький потвор на арені тій європейській, принаймні. І зараз ми бачимо, що Польща учасничала в параді на 15-ліття утворення Зв'язку Радянського. Якийсь там літній парад, і вона там учасничала. В тим параді. 15-та річниця ЗСРР, Зв'язку Радянського, Сталіновського, тут десь 32-й рік. Той час, коли фашистовські медіа писали, що в Україні голодомор, 10 мільйонів в середньому. Вимарло, змарло людей, було забито жонам тим жидовсько-сталіновсько радянським, збруднішим. А Польська тим часом учасніша в параді, тим радянським. Це потім було з поляками, які засади, всі це ми віємо. Бо не було засад, а тільки єдна подлощ, паскудська подлощ, друга РП допроводила до знищення не тільки українців, і не упомінання о тим знищенні було. Та рівніше всі такі стосунки, хоча і шкода, то ж люди, хрещані. То рівніше так для поляків, до поляків такі стосунки. А ви нас винищали, ви виділи гдесь то. Ну і очевидний стосунок от зверчідльоної. Поляки – це єдина країна, кореспонденти яких, очевидно, і урядові, мас-медіа, дуже кволо реагували на висвітлення подій в Україні. Лише кілька часописів, там 2-3 публікації. Якщо порівняти це з Чехословаччиною, де десятки публікацій були у виданнях, то, я думаю, цілком свідомо поляки намагалися замовчувати або не виокремлювати голову. А чому? А тому, що вони готувалися до підписання радянсько-польського договору, економічного договору, налагоджувати і все. Так, безперечно. Польські документи і польські історики з'ясували в радянських документах, що тодішня польська влада представила Сталінові пропозицію військового союзу, заключення. І ескадрон польської авіації військової брав участь у параді на Червоній площі, 15-ту річницю жовтневого перевороту. Тобто дуже близькі були. В нас є якесь уявлення про те, що Європа – це якийсь набір дуже красивих цінностей. І другий приклад, який удавання певний радикюлас, повна ідіотичність політики теражнішої, 4-та РП, нестета, міжнародової політики, яка вже доближаще, дорівнаще до тієї політики другої РП. Там, де Лашиковський питає во Львові, Вінженя на Лонське, а чи то поляці були окупанті? А йому говорили, ну так, так, ви ж хотіли окуповати, ви ж кшичили, так же, ні, ну то не мовим, то так сом. Поляці кшичили, що так, ми окупанті, ми заїли України, ми там того чого, а то потім Петлюра щось там підписав, там, але ж ми заїли з бронем. Вигнали українців. І хто то бенже, кіде з бронем в когось іде? Окупант? Ну так, окупант. А Лашаковський питає, а ми окупанти були?
а йому відповідаємо там на в'язниці на Лунському. Ну так, окупанці, ну не стидно, пані, шановний, коханий Вашиковський. А, ну то я не пойду до вас, курде. Як ми окупанці, то ми не. Ми ж прийшли з медом. Ми не з броням прийшли 18 років, то, курде, ну як з медом прийшли, з хлібом, то сконт цмента ж Орленд во Львові. Ерію везуть до колгоспу «Красний Луч» у село Біляєвка на кордоні з Румунією. На полях працює нова техніка, екс-прем'єр розмовляє з людьми, оглядає переповнені хлібом комори. На запитання, скільки хліба припадає на трудодень, йому відповідають – 15 кілограмів, а ще й овочі та фрукти. І справа тут не тільки в тим драпіжницьким цирку, який ожанчила велика жеча друга посполіта. Пшечі в кого? Ну, були ніби братча на кресах сходніх. Разом жили, мешкали, обок щебе, часи рожбюру, як і в часи застоя Зв'язково-Радянського. Все разом так нормально. Імперія була австро-венгерська, барчі австріяцька імперія, німецька. Так все там мешкало, що на тих кресах. А потім, хопа, прийшли поляці, залатвіли українців, ценом християнських своїх жич. Орлента і Улані, які так з шабельками тих українців, які не могли в обидві сторони проти комуністичної Росії, проти стач, і ще проти Польщі. І пух, залатвіли так шепчутко, потім так краєм підписали там щось з паном Петлюрою, яким, я так мислю, була умова, що те землі не бендом пацифіковані через пацифікацію і через ополячивання і тотальне забирання і похлинення в Польщі, що то ж не Україна, то ж не земля тотальна українська, ніде не бендом там, о, навіки. Ну то так, припоміна, як в Зв'язково-Радянському велі, хто уродився в Зв'язково-Радянському, і там люди в школу так ходили, там піонери, там різні там пердольневі, і так мислили, що то бенджі твава вічні, тен Зв'язок Радянський, та велика постать комуністичної марксистсько-ленінської ідеології. Там треба учити там ідеологія, яка, ну, такий певний делірус, чи там трохи там в школі, там там ідеології марксистсько-ленінська. Я ніц не розумів тим гуфні. Ну, то делірус того сифіліту. Тичного Леніна, комуністично-юдарський, іудаїстський, жидов делірюс просто. І то мало тривач вічні. Так рівні ж і поляці прийшли, і у них погарда така стала. Ми, ну, царство, ми там хо-хо-хо, ми там ту-ту-ту, ми, а! 15-та річниця, куди в Зв'язково-Радянському, ми поїдемо там. Бо то велике Зв'язок Радянський, і ми теж на царство велике. А то це вони комухи, атеїсти, то не страшного. Головне, щоб економічно зв'язки, головне, щоб я був кажем, як найчинніший в Польщі був десь спридавач. Нех там українці здехнув в крові своєму томпем ще. Курде. Була така, знав таком родини, ще з 20 років тому, мені ще видає. Давно їх, дуже давно не бачив, поляці. Теж приїхав в 90-х з Польщі і мовив, то ж Польська, Польська, я то ж Польська, курда. Як ви не хочете там їхати? Ми поляці, ну, не ілі я зрозумів, вони поляці, вони знають, учимо в родинах своїх польський ленгвіч, мови польським, язик польський. І приказуємо через те покоління польське ж таком в родині. Але їхати вони відмовляємося. Тоді я можу, що вони там щось такого, бойонтковего і, а, шкода. А зараз я розумію, що то було, курди, страшні речі були. Не знаю, чи може з їх сторони родина щось там накоїла в Польщі, і вони здрапнули, і до Харкова тут спокій, ніхто. Ренці
чи далеко, ні до чого нам ще. Люб на їх на образ було якесь полювання за сторони Яніна Виткого. Я не вдавався в те подробно. Що... А зараз розумію, що курде часами полякам, рдзеним полякам, тут лєпі мішка, що мен за українців, бо то братча. І вони, чи поляці, ідеологічні братча з українцями. І у них нема мотлоху того бруду, смруду, того цирку кровавого, моцарського, того цирку, який уже за часами, шановний пан міністр Вашиковський, того нема. Вони відчуваємо, живемо разом з українцями. І вони дуже, дуже, я мислю так, задоволені і відчуваємо себе українськошим. Польським українськошим, люб українським польськошим. Же українці, вони тим самим підносом престиж і годність, достоїнство не тільки себе, а й тих поляків, які тут мешкають в Україні. Же ті поляці чуємо себе, ну не так, як в часи Гітлера там Фольксдойче чули, відчували себе, що нібито німці, німці, німчики, а нібито і не німці, Фольксдойче, таке на пул, на пул, і там, і не там. Круце Вітольд Вашиковський проваджує не то, що там не польським політики міжнародовим, а навіть не своїм. То патерналізм. Он залежує, гдиби он залежав від Леха Качинського, свят був би монджейшим. На тиле на віле на тиле. А на іле то так, на тиле. На так то і на іле Ярослав Качинський може, так з пагардом, так он, з егоцентризмом і з відчуттям своєї не lack of, браку впливовощі святої. Тільки в Польщі, ну так, патерналістичні. Поляці, знаємо, любимо політиків. Туска дуже любили. Іля Мільйонов Венгс, що ж польські любила Туска. Амбергольчиков, ружних забуйців. 96 польських патріотів під Смоленським. Зараз любимо інших, теж егоцентричних, патерналістичні любимо тих політиків. Місць не поробиш, але в святовим, до святового впливу достойноші, як Лех Качинський, не дочонгаєм ще єще польси, чисси, політиці, нестете. Чекаємо, кіди то ще зачне. Ну добре, заєлі так заєлі. Заєлі Львов, так, ну, що поробиш, українці слабютко вальчили, мишляли, що за часи цару було горше, ніж обіцюєм большевіці, земля, фабрики, обіцюєм чисси, так. Жижі обіцюєм земля і фабрики. Комуністичні, атеїстичні жиді. Обіцюємо українцям, люб полякам, там, Марлівщина, фабриці, фабрики і земля, так? А на тилі чемне, і українці, і поляці були, чемне пшес, чемне не до християнства, чемне пшес російське православ'я, не українські. Чемне пшис народовий католіцизм, напівпоганське християнство. І вони не одрожняли, що то значить прийняти до себе д'ябила. І той д'ябил їх згладив криваві. Не тільки згладили, здраджили, друге ж, що посполітові політиці тих поляків, які не лічили їх за поляків. Не то, що там українців лічили, там не лічили за когось, навіть поляків своїх не лічили, навіть тих самих богатирів, через своє погарда, ну, дитинськость на арені, яко невольника випустити до якогось зажонду, до керівництва чогось, он бенджі там жонжить так само, як тільки вчора зділ кайдани свої, бенджі гардить всіткими, не може бенджі провачив політики. Чехи дуже глощили, дуже глощні кшичили у українському гладоможі. А поляці забзділи, обесрали ще. Не через свій страх, бо не сам
хуже поляцы не сум, а przez погарды, przez выгоды, przez конвиниент, przez кожусть. Rządzącym, którzy mówią, co pisać, co nie pisać. Czy trzeba pisać za Głodomor? Nie trzeba, bo pojedziemy my do Związku Radzieckiego, a Związek Radziecki podpisze z nami jakąś ugodę ekonomiczną i my będziemy mieli bardzo wiele zakupów jakiegoś sprzętu militarnego, żeby my byli mocnymi, żeby my wszystkie ganiali. I nakupili i czołgów podwodnych i reszta. I spieprzyli wszystko to w 1939 roku. Dlaczego? Tak. Jak i car egipski, Bóg zabiera u pogardliwych, rządzących pastwą Polakami rozum i mądrość. I oni zaczynają przez swoją czarną, paskudną, dziebelską, tchórzowską, oszczerską, oszustną duszę, duszonkę, rządzić, dowodzić już do końca, do upadłości ten kraj, dobry, fajny, nasz kochany kraj polski. I dlatego, żeby uratować polskość państwa polskiego, nie jakiś tam drapieżnicki cyrk mocarstwa polskiego, a polskość chrześcijańską. Dlatego bardzo radzę pana Władimira Wiatrowicza, jakby decydenta Waszykowskiego, zrobić i poprosić, żeby on na to zgodził się zrobić radnikiem pana Andrzeja Dudy, prezydenta Rzeczypospolitej i właśnie, że pana Jarosława Kaczyńskiego, przywódca prawicowej Polski, bo oni rzucają zwykłych Polaków, patriotów, w ogóle Polaków, polską krew, w dołek, w dno. Ale tak, żeby ci Polacy odczuwali, że oni giną, oni przepadają tam, znikają we mgle tego dołku przez oszustwo. Niby to za godne dzieło, za jakąś wartość. Chociaż to po prostu oszustwo państwa polskiego, żeby nareszcie pan Wiatrowicz doradził mężom stanu polskiego, że wszyscy wrogi, no nie tylko wrogi, no też drapieżnicy polityczne, terytorialne, tylko i czekają na to, żeby Polska wpadnęła w pułapkę swojej pogardy i zaszła by do jakiejś czerwonej linii niepowrócenia z tej pułapki. Czekałem, kiedy ten drapieżnicki cyrk polityki polskiej na arenie międzynarodowej zapluje, zagardzi wszystkich swoich przyjacieli, sojuszników, ci, którzy zdolni i mogą przelewać krew, jak i teraz przelewają krew na Donbasie. I polskiej krwi ludzie też są tam. Polacy zwykle przelewają za tych niedopolaków, PR-owców, którzy zdradzają w polityce i polskiej, i w polityce społecznej, publicznej, jakby pseudonarodowej. Oni, ci Polacy na Donbasie, przelewają krew za wasze ciepłe, tchórzowskie, zdradzieckie dupy. I kiedy cały ten cyrk dup zdradzieckich pójdzie w pułapkę, żeby odtarnąć od siebie wszystkich normalnych sojuszników, wtedy reszta państwa takich samych drapieżników po prostu zacznie taką samą operację, jak i Polska, Rumuny, Węgry, wydawać na Śląsku, na Prusach może, w Kaszubach, wydawać paszporty, zachęcać do siebie. Patrzcie, u was taka upadłość ekonomiczna, no na początku oni zrobią upadłość ekonomiczną dla Polski, a potem zachęcą ją, come on, für us, die unsere teuer Leute, komm zurück nach Deutschland, zurück nach Motherland, na bogatą, macierzyńską stronę niemiecką. Jak to Polska nie może zrozumieć? No, przeszkadzają jej te chromosomy pogardy, pechy, tego mocarskiego cyrku drapieżnickiego. I tyle.